Всім привіт! Друзі, приїхав на пасіку, привіз вулики там деякі, покажу вам. І хотів подивитися на бджолок своїх отут. І якось згадав, що я вам якось ніколи не показував про свій оцей готель. Вперше я таку подібну конструкцію, ну не таку, а готель сам для диких бджіл, побачив в Германії, коли ми їздили з Денисом до Ральфа Кольбе. Там, можливо, на відео є. Так що, кому цікаво, в правому верхньому углу буде відео про нашу поїздку. І там я вперше побачив цей готель. В них це в Германії дуже розповсюджено піклування про диких бджіл. В нас в Україні про це тільки-тільки воно входить в моду. Але потихеньку входить, це добре. Тому треба піклуватись не тільки про наших бджілок, а і про диких. Зробив я навесні цього року, бо якось зробив і не показував, та й не було часу, багато роботи. Ось такий в мене вийшов готель. Назвав я його Білюкс. Готель Білюкс. Тут шишки, всякі отвори я просвердлював, тут очерет і так далі. Трошки не допрацював, тут потрібно ще мені кирпичиків, я хотів з глини, ну глина, щось в мене з глиною трошки змінились плани, дороблю кирпичі, але з іншими отворами, щоб вони ще і в кирпичиках жили. В принципі, оце такий в мене вийшов готель. Тут бджілки, я вам покажу, вони з цієї сторони льоток зроблений. Тут вони літають, нікому не заважають. Я вам скажу так, коли я зробив, дуже багато друзів, знайомих, хто до мене приїжджав за матками, по ділам, так сказати, в гості. Це була як френд, така фотозона. Багато хто тут фотографувався, всім подобається. Школярі приїжджають тут дуже, все літо практично були тут, витоптано було. І тут фотографувались, навіть дорослі люди, дачники. Але, друзі, ось я ж хочу вам показати, тут я ще зробив. Дивіться, тут така конструкція, тут ще зробив оглядовий вулик. Тут як і вагонка, всередині пінопласт двойка і алюмінієва обшита. Ну і дошка 25 мм, тому там бджолам повинно бути тепло. Тут навіть жили, дикі бджоли були поселені, навіть видно, бачите? Ось, дивіться тут. Ну, подивимося, як вони призимують. Ось давайте разом подивимося. Тут у мене на 4 рамки зроблено, бачите, обшите алюмінієвим листами, які я беру у Саші Харченка, тому тут тепло. Ну, це не стекло, а як його, оргстекло. Оце в нас тут 4 рамки рутівських, в принципі, я думаю, що меду їм досталь. Я сюди весною заселяв жменьку бджіл і неплідну матку сюди їм давав, мітив опалідкою номер 1. Ну, як дивимося для сьогоднішнього дня, сьогодні в нас 11 грудня, то підмору, да, підмору багатенько, мені це не дуже подобається, але він є. Ну, так як є, будемо дивитись. Там зроблено, бачите, отвір, вентиляційний отвір. Це він, в принципі, тут і весь, більше нема отворів. Ото льоток і отвір. І тут повинно бути чути, як там бджоли гудуть. Так, бджолки там є, друзі, бджолки є, а вони навіть, дивіться, бачите, лазять. Тому бджолки є, все там добре. 4 рамочки, не знаю, подивимося, перезимую чи ні, поки що є. Ставив я туди полоску варостоп, яким я користуюсь вже 3 роки. В принципі, вони не підводили, тому я думаю, що должно все буде у нас получитись. Ось такий у нас вийшов готель, мені дуже подобається, тому вітряно, тому рекомендую багатьом. Оце, друзі, так я вам трошки похизувався своїм виробом. До речі, коли робив його, порізав собі палець, ось бачите, тому дуже потрібно акуратно. Так, і оце наша пасіка, друзі, 6-рамочники. Тут близько 200, їх то тут більше 200 штук, ну не всі там є, які по одному стоять, тому десь близько 200 штук. Практично всі вони пішли в зиму 6-рамковими, не запускав я по 3 рамки, бо вирішив, що запасні матку взимку, ну зимували, не знаю, вони потрібні, але не завжди, тому більше пріоритет на пакети. Так, прапор нас порвався за 3 роки, ну і добре, тому що там був прапор у нас написано
пчеловодство наш стиль жизни. Тепер там буде висіть прапор, бджільництво наш стиль життя. Якось так. Ну, ось вони зимують під лісом, на дворі, нічого ми не заносимо. То колись ми провіряли їх, коли збиралися купляти велику партію, то ми купляли. Провіряли, заносили їх в підвал. Ну, все зимує на вулиці. Ну і ось такі вулики привіться, друзі. Це вулики Біхаус. Я вирішив трошечки зробити, протестувати в цьому сезоні нову технологію тримання бджіл. Це буде рутівський корпус і 145-та рамка. Тому є плани трошки збільшитись в декілька разів, ну, в пару, напевне. І тому хочу попробувати застосувати 145-ту рамку, 145-ті корпуса. І в цьому нам допомагає, як завжди, Біхаус. До речі, відео ми теж знімали, є на каналі, можете подивитися в підсказках в правому углу. Так що, ну, в принципі, ми протестуємо і покажемо. Оце так. Так що дякую компанії Біхаус за те, що нам допомагають. Ну, і вам за перегляд. Все, друзі, з вами був Іван Фабро. Іліч, вітаю вас. Іліч допомагає нам тримати нашу пасіку, кормити наших друзів Роя, Джину. Тому подякуємо Ілічу. Так? Да. Дякуємо вам. Все, друзі, з вами був Іван Фабро. До нових зустрічей. Пока.